Рекордна спека, що чергується із дощами та бурями. В липні синоптики прогнозують нам мінливу погоду. На початку місяця рясні дощі накриють більшість областей, а вже з 8 липня розпочнеться справжня літня спека до плюс 40 градусів. Із середини місяця спекотні дні остудять зливи та бурі. Стовпчики термометрів опускатимуться до 24, а потім знову скакатимуть до плюс 40. Температурний максимум буде у південних та східних областях, у гірських районах дещо прохолодніше. До плюс 33.